Вибухи і масштабна пожежа цієї ночі налякали жителів одного зі спальних районів столиці. На автостоянці спалахнуло відразу 5 автоцистерн із пальним. Подробиці в матеріалі Ігоря Левенка. Полум'я заввишки з 5-поверхівку. В столичній промисловій зоні на лівому березі зайнялися цистерни з пальним. Густа кіптява розлетілася по Дарницькому та Деснянському районах Києва. Раз у раз лунають вибухи. Поліція очепила район. Гасити пожежу виїхали близько сотні вогнеборців, зо 20 одиниць спецтехніки. Біля осередку займання пожежники періодично обливаються водою. Висока температура, є ризик зазнати опіків. Аби приборкати полум'я, пожежники вдаються до пінної атаки. За попередніми даними, жертв постраждалих внаслідок цієї пожежі немає. Причинами пожежі наразі займаються правоохоронні органи. Місце пожежі на ранок. Працівники підприємства ліквідують наслідки надзвичайної пригоди. Дощенту згоріли 5 тягачів і 5 автоцистерн. Утім, пальним була заповнена лише одна з них. З неї й почалася пожежа. Ось ця цистерна зайнялася першою десь о 9:30 вечора. Полум'ям було охоплено близько 30 тонн дизельного пального. На щастя, оперативні служби, рятувальники та пожежні прибули швидко. Вони почали гасити пожежу. Роботи було багато. Вогонь вдалося локалізувати десь близько 2-ї ночі. Внаслідок пошкодження вогнем автоцистерни пальне розлилося на 500 квадратних метрів. Пожежі присвоїли 2-й ранг складності. Ігор Левенок, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер».